Здоровим бути модно. Під таким девізом Краматорськ планує відзначити у вересні День здоров'я. Минулого року за ініціативи обласного клубу підприємців «Наша справа» та Центру громадських ініціатив «Зірка Крама» у рамках проєкту «Здорове місто» вперше провели фестиваль здорового способу життя. Дуже хотілося б, звісно, щоб цей проєкт був підтриманий іншими містами. Наші діти, наша молодь повинна мати право зробити свій вибір. І свій вибір зробити в пользу здоров'я. Тому паралельно з ларьками повинні рости і спортивні площадки, повинні рости спортивні клуби. Наша молодь має право і вона повинна мати можливість здорового розвитку. У програмі фестивалю, який відбудеться 8 вересня на центральній площі Краматорська, організатори обіцяють кілька новинок. Для найменших – гонка на триколісних велосипедах, для більш дорослих – парад спортсменів та естафета студентських команд. Будуть і чисельні майстер-класи. Наша ціль – провести майстер-класи на площі, щоб всі, хто прийде на площі, могли спробувати своїми руками, змастерити, оформити щось, щоб зробити сувеніри, щоб було зрозуміло, що можна зробити своїми руками. До проведення фестивалю залучили багато закладів. Це музеї, бібліотеки, батьківський клуб «Одарюнок», федерація айкідо, спортивні школи та заклади позашкільного виховання. Об'єднуємо батьків для того, щоб їх навчити, підказати, об'яснити, як правильно рости дітей, як їх воспитувати. Підказуємо всі можливі направлення в образованні, в розвитті, в воспитанні. Не забули організатори і про інтелектуальний розвиток підростаючого покоління. За запрошенням до Краматорська приїдуть гості з виставкою інтелектуальних іграшок. Протягом року у рамках проєкту «Здорове місто» здійснили чимало заходів. Одним з найбільших досягнень тут вважають відкриття спортмайданчика для занять стріт-воркаутом – своєрідним видом силової спортивної гімнастики. І саме краматорські воркаутсмени повинні стати прикладом для наслідування. Здоровим бути модно.